Сьогодні ввечері давайте разом шукати вічних істин. Ви дивитеся програму «5 хвилин для вічності». І я, ведучий програми Володимир Гриневич, вітаю вас. Ми неодноразово переконувалися, що зв'язок між розумом і тілом значно сильніший, ніж багато хто з нас усвідомлює. Одне справляє величезний вплив на інше – або до добра, або до зла. Не так давно сучасна медицина запропонувала новий термін – психонейроімунологія. Ця відносно нова наука зробила досить чіткий акцент на зв'язок між розумом і тілом. Тепер учені виявили, що наші думки роблять величезний вплив на нашу нервову систему, яка у свою чергу впливає на нашу імунну систему. Звідси психорозум, нейронервова, імунно-імунна система. Сьогодні ми багато чуємо про СНІД – синдром набутого імунодефіциту. Так медицина називає пригноблену імунну систему. Імунна система людини, хворої на СНІД, мало або цілком неспроможна боротися з бактеріями і вірусами, що вражають наше тіло. З біблійної точки зору, розум, тіло і дух можуть бути сильними і здоровими у тому випадку, якщо оберігати від ураження могутній захисний засіб – імунну систему. Новий наголос на ролі, яку відіграє розум у дії на фізичне здоров'я, або пригнічуючи, або укріплюючи імунну систему, виявляє, що його вплив перевершує всі наші минулі традиційні уявлення з цього питання. Вражаючи факт, проте Святе Письмо давно передбачило ці сучасні наукові відкриття. В посланні до Колосян в 3 розділі апостол Павло писав: «І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте». Цей вірш, який розглядається у світлі психонейроімунології, показує, що керований Христом розум або серце генерує мир, що наповнює наше буття. Мир, дарований Христом, підносить дух, заспокоює нерви, оздоровлює розум і тіло. Вже науково доказано, що дуже багато хвороб – це наслідок розумової депресії. Смуток, печаль, сильне хвилювання, невдоволення, докори сумління, почуття провини, розчарування, недовіра – все це поступово виснажує життєві сили, викликаючи розлад здоров'я і смерть. У тексті, що ми читали, Павло наставляє колосян бути вдячними. Дух подяки і прославлення значно сприяє нашому тілесному, розумовому та духовному здоров'ю. Посприяйте вашому здоров'ю і проголосіть слова хвали нашому Творцю і Відкупителю. Ті, хто сьогодні проголошує слова хвали та подяки, одного разу з'єднаються в проголошенні з хорами відкуплених людей, не впавших ангелів. Помолимось. Дорогий Господь, ми по-справжньому вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам все необхідне в нашому житті. Ти, Господи, підтримуєш нас і фізично, Ти підтримуєш нас і духовно. Ми вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти показуєш нам дорогу, якою необхідно йти, щоб наша сила і духовна, і фізична була збережена. Благослови нас, наші сім'ї, наших телеглядачів. Благослови, Господи, жителів України, щоби кожен міг цінувати тим здоров'ям, яке отримав від Тебе. І допоможи, Господи, нам читати Твоє святе Слово і навчатися, як жити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, мир, дарований Христом, підносить дух, заспокоює нерви, оздоровлює розум і тіло. Вашій увазі пропонуємо заочний курс біблійних уроків «Нове життя». Для того, щоб отримати їх вам, необхідно написати нам або зателефонувати. Наші контакти вказано на екрані. Нехай Бог буде з вами. Бажаю вам гарного вечора. До побачення.